Привіт, друзі! Для того, аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію всіх ключових подій дня. Петро Порошенко опублікував відеозвернення до глави держави Володимира Зеленського і анонсував повернення до України. Пане Зеленський, для вас погана новина. 17 січня о 19:10 рейсом із Варшави я повертаюсь до України. На день повернення Порошенка 17 січня Печерський суд Києва призначив засідання, на якому обиратимуть запобіжний захід колишньому президенту у справі про державну зраду. Як бачимо, перед поверненням Порошенко записує майже кожен день відео зі зверненням до Зеленського, мабуть, і намагаючись того спровокувати на відповідь. Однак єдине, що з того виходить, лише невдале політичне шоу. Як зазначає політолог, експерт аналітичного порталу «Слово і справа» Валентин Гладких, Порошенку слід припинити цей цирк, адже адекватність чи неадекватність дій проти нього позначається кримінально-процесуальним кодексом. Мене у цьому аспекті більше цікавить, наскільки Порошенко діятиме адекватно, відповідно до своєї процесуальної ролі. Якщо він претендує на статус європейського цивілізованого політика, той має поводитися належним чином, а не влаштовувати перформанси і не займатися політизацією цього процесу, упевнений експерт. У світі були люди значно авторитетніші, впливовіші, потужніші та корисніші, ніж Порошенко, що не заважало правосуддю в різний час розслідувати їхню діяльність, давати правову оцінку та притягувати до відповідальності. Тут можна згадати колишнього президента Франції Саркозі, екс-прем'єра Італії Берлусконі. Обидва були визнані винними за різні протизаконні дії та отримали відповідні вироки. При цьому ні вони, ні їхні прихильники не влаштовували жодних перформансів, як намагається п'ятий президент України, сказав він порталу коментарі. Валентин Гладких зізнався, що йому захотілося, щоб Порошенко, як ті ж Саркозі та Берлусконі, знайшов у собі мужність відповідати за те, що він зробив. А я говорив і продовжу повторювати, що справа Порошенка – логічне продовження справи Медведчука. Все те, що інкримінують Медведчуку, він реалізувати не міг. Це точно відбувалося звідома і санкцій Порошенка. А тому нехай зараз він поводиться згідно з чинним законодавством України, а не ставить себе над законом, прикриваючи статусом п'ятого президента, зазначає експерт. Однак у Порошенко не такий. Як тільки хоч трохи запахло смаженим, усі пафосні промови, розмахуючи руками, закінчилися, а почалася термінова покупка квитка тремтячими руками кудись або з України. Лідери опозиції так не поводяться навіть в Україні. Тимошенко свого часу вирушила за грати, та в неї там були цікаві моменти із хворобою, але вона нікуди не тікала. Саакашвілі, його ганяли по даху, витирали ним підлогу, важко вивезли з країни, але сам він нікуди не тікав. Медведчук посібник Порошенко поводиться гідно, ходить до судів та на допити, сидить під домашнім арештом, хоча, напевно, міг втекти до Росії і жити собі спокійно. Крім того, експерт звертає увагу на те, що ніхто із західних політиків, дипломатів, не сказав, що розглядає вручення Порошенку підозри як політичне переслідування. Вони лише застерегли, щоб ця справа не перетворилася на заангажований процес. Але ніхто не заявляв, що Порошенко не можна притягувати до відповідальності, бо він свого часу був президентом, а зараз є лідером однієї з опозиційних політичних сил. Наголошує, однієї та ще й не найчисленнішої, а не лідер опозиції, як собі нафантазував Порошенко. Те, що він займається політизацією цього процесу, свідчить, на мою думку, що Порошенко розуміє слабкість своїх правових позицій, вважає Валентин Гладких. Він усвідомлює, що робив, як робив і чому, які документи підписував, які є докази проти нього, хто може надати свідчення. Він чудово знає, чим займався з Медведчуком, але замість того, щоб говорити по суті справи, він починає нести якусь маячню про захист демократії, політичне переслідування тощо. Тим самим поводиться не як людина з високою політичною та правовою культурою, а як людина, яка захищає свою шкуру. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.